спочатку виступаєш в чомусь малому, а потім виступаєш в великому. Все починається з малого. Людина народжується, перше слово мама. Пішов в перший клас, почув нове слово. Андрійко Баранчик. І він вже баранчиками всіх називає. Йому кажуть, Петрику, не кажи ні поганих слів. Він, то я тільки баранчик кажу, подивіться на Сергійка з 5 Б. Він ще не такі слова знає. Проходить 4 роки, Петрик в 5 класі, що Петрик говорить? Погані слова на цензурні. Йому кажуть, Петрику, не говори таких поганих слів. Він каже, та що, ви подивіться на Ваську з 9 Б. Він вже курить і пиво п'є під ліцеєм. Проходить 4 роки, що Петрик робить? Курить, п'є пиво, йому кажуть, дивись, до чого ти докотився. Він каже, та ви що, подивіться на Ваську з 11 класу, він вже горілку п'є. Я тільки курю і пиво п'ю. Проходить 2 роки, що Петрик робить? Горілку п'є. Йому кажуть, дивися, до чого ти докотився. Він, то що він таки каже? Так подивіться, оскільки наркоманів по Тернополі гуляє. Розумієте, тобто ми порівнюємо себе не з тими людьми, які чогось в житті досягнули, а порівнюємо з гіршими. Думаємо, там в мене такого не буде. Тому відступиш малому, відступиш великому. Є такі, ще така цитата, що дай гріху сантиметр, він захопить кілометр. Все починається з малого. Тому, друзі, давайте заспіваємо пісню «Моя мрія бачена в Україну». Я говорю, ви повторюєте. Підніміть, будь ласка, всі вказівний палець вверх. Швидше всі підняли. Тільки дивіться, вказівний палець – це Остап. Ліцей, ви знаєте? Давайте розминку зробимо. Голос, голос треба розім'яти зранку. По буквам скажіть слово «далеко». Д. А. Л. К. О. Що корова п'є? Бідні люди в Тернополі. Нема сметани, сиру нема. Все корови з'їли, так? Приїжджайте до нас в Новолинськ, у нас корови п'ють. Що п'ють? Молодець, поплескайте. Знаєш. Ну, вчора я ходив з іншою організацією по школах, ми давали шоколадки. Вибач, сьогодні немає шоколадки. Ну, бач, добре, що і так. Добре, повторяйте зі мною. Моя мрія, ви, моя мрія. Бачу нову Україну. Бачу нову Україну. Моя мрія. Мрія. Це мій стимул для бігу. Це мій стимул для бігу. Молодці. Це моя дружина Катя, привітайте. 25 років ми дружини. Ми їздимо разом. Знаєте, Бог сказав недобре. Адаму недобре було Адаму одному, тому Бог створив для нього Єву. Отак і в моєму житті. Ми разом їздимо, вона помічниця, підтримує мене у всьому. Друзі, життя воно намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоять на колінах, адже вони і так відмовилися від боротьби. Моя мрія, бачу новий Тернопіль, бачу нову Україну, бачу новий ліцей. Співаємо разом. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Разом. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом. Бачу нову Україну. Ми боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, які не цурайся за своє майбутнє. По правді змагайся. Не для того воював, йдусь вертера, щоб ти сьогодні став на команд. Сьогодні історію пишемо ми. Отож достойно своє життя проживи. Кожний з нас силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти. Разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, разом. Це мій стимул для бігу. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, це що? Це мій стимул для бігу. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно хапке біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну. У мене є мрія. Моя мрія – заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія – це Україна без сирів, щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які на словах і на ділах для дітей свої батьки. Моя мрія – Україна – це здорова країна. Вірус, як це зникне, буде здорова кожна дитина. Моя мрія – Україна.
малолітніх мам без громадянських шлюбів, які це США, моя мрія Україна, велика дружня сім'я, якої є ціль і місія одна разом. Моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це місія одна країну, моя мрія, бачу нову країну, моя мрія, це що? Це містиму. Моя мрія Україна має хороші дороги, без ДТП, йдуть права без хабаря. Моя мрія Україна – це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і тонок ряд. Моя мрія Україна – це спортивна країна, дітки грають в футбол, мамі в карту на пиво. Моя мрія Україна – це культурна країна, бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія – разом! Бачу нову країну, моя мрія – це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це що? Це місцеву для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову країну, моя мрія. Це місцеву для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія. Це місцеву для бігу, моя мрія, без музики. Бачу нову країну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову країну, моя мрія, це що? Це мій стимул для бігу. Молодці, поплескайте собі майбутнє народження цієї країни.